Захисникам, які зараз знаходяться на передовій з рідного міста, щотижня передаватимуть посилки від рідних, пересічних житомирян та благодійників. З початку тижня до 6-ї школи зносять різні смаколики, речі та дитячі малюнки, які незабаром відправлять до бійців. Було прийнято рішення саме міською радою, головою щодо відправлення посилок для 95-ї бригади. Потім було ще додано і 30-ту бригаду. Вчора було дійсно багато. В перший день люди більше запитували, мало приносили. Вчора і сьогодні ажіотаж був з самого ранку. Коли на 9-ту годину сказали початок, то вже о 8-й люди були. Є цільові саме для кожної особистої особи, і є досить багато благодійних. Ви знаєте, вразило те, що благодійних досить багато. Йдуть від, як кажуть, старого до малого. Бабуся везе картоплю, яку хотіла б передати, зібрали пенсію і принесла, каже, що, можливо, гроші ні, пішли в магазин, купують. Дуже багато. І з наступного тижня теж, так як говорив міський голова, що будуть теж проводити такі благодійні такі акції, яка допоможе нашим захисникам. Аромат. Бо вони тільки-тільки свіженькі. Ці пасочки пекла заступник загальноосвітньої школи номер 6 Ганна Халєєва, які хотіли порадувати, адже наближається Різдво католицьке, православне, хоч якось, знаєте, зробити тепліше нашим захисникам там. Почули, що збирають посилки в нас в школі для 95-ї бригади, вирішили прийняти участь в цьому. Ініціювали цей збір мої діти, у мене двоє діток, 6-8 років, вони намалювали дуже гарні малюнки нашим бійцям в підтримку, зараз буду плакати. Ми зібрали те, що вважали необхідним – цукерки, печиво, деякі ліки, можливо, їм знадобляться, шкарпетки обов'язково, тому що вони потрібні, серветки вологі, сухі і таку невеличку пакуночок невеличкий відправимо нашим хлопцям. Я вважаю, що дуже допоможе, тому що, як мінімум, вони відчують, що ми тут, в тилу, їх підтримуємо, ми їм безмежно вдячні за ту роботу, яку вони роблять, за наші спокійні ночі. Для друга, будемо говорити, з 95-ї бригади передаємо йому посилку, тому що тяжко їм, вони за нас борються, нас захищають, так хочеться, чим можемо, тим і допомагаємо їм, щоб у них було все добре, найголовніше, щоб вони всі були живі і нам повернулися додому з перемогою. Передавали берцу формам обмундирування. Ну, так же саме, поїсть, батарейки для тепловізорів. Вони дуже довольні, коли дзвонять, спілкуються, вони дуже довольні, дуже раді, що ми їх не забули.